ця боротьба була досить тривалою. Навіть беручи радянський період історії, то боротьба, не дарма ми святкуємо, відзначаємо, точніше, сторіччя української національної революції 17-21 років. Згадаємо боротьба 17-го, 18-го року, 19-го, яка тривала в деяких регіонах, окремі формування там в Чорних лісах і тому подібне, Холодноярська республіка, до середини 20-х років. Тобто цей процес лише тоді от ми можемо побачити. Далі ця боротьба продовжувалася на західноукраїнських землях. Ті ж організації українських націоналістів, які страждали від політики пацифікації Другої Речі Посполитої. Боротьба часів Другої світової війни. Трошки розшифруйте для тих, хто не в курсі. Тобто споляченні, можна так сказати. Так, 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 так. Ті ж самі п'ятидесятники, шестидесятники, семидесятники. Це все, можна сказати, тривалий шлях до незалежності. Тому що якби не було підґрунтя, не було тих демократичних сил, які сформувалися в українському парламенті 89-му, ну, кінця 80-х років, то мені здається, що ніякої декларації і проголошення акту про незалежність не було. Тому що, не дивлячись на те, що ніхто не міг передбачити таку можливість, як московський путч, ж певні кроки до незалежності вже в 90-му році. Та ж сама декларація про державний суверенітет, про економічну самостійність і так далі. Це все перші кроки. Якби це не трапилося в 91-му, то, мені здається, це могло трапитися і пізніше, в 92-му, 93-му. Але яким чином? Що б українці заплатили тоді за свою незалежність? Тут стоїть питання досить. Ну, передбачити це практично неможливо. Тому що навіть ті останні події останніх 5 років, 14-й і пізніші роки, це теж ті кроки до боротьби за незалежність, до формування модерної української нації, яка б свідомо вже розуміла, що таке незалежність, і чи потрібна вона, і чи потрібно за неї боротися. І та модернізація і певні зміни, які в суспільстві відбуваються, саме модернізація нації, мені здається, це той крок боротьби за незалежність, який ми спостерігаємо зараз.